Це зроблено людьми, тисячами людей, які не байдужі до чужого горя. Якби ми мали таку техніку 30 років тому назад, то, мабуть, наслідки від Чорнобильської катастрофи, найбільшої технологічної катастрофи в світі, були б значно менші. Створення такої техніки, багато людей вклало свої найкращі побажання, свої найкращі зусилля. Я як керівник авіаційного рятувального підрозділу дуже гордий тим, що на озброєнні у нас знаходиться тепер ще й літак медичного призначення. Даний літак нам надасть змогу саме рятувати життя людей. А вам ключі від цього літака. Роб, я вам передаю. Сьогодні служба отримала літак Ан-26 в медичному варіанті. Під час проведення робіт було проведено капітальний ремонт всіх вузлів і агрегатів цього літака, а також встановлено новітнє навігаційне обладнання, яке дозволяє здійснювати польоти за кордон, а також обладнання, яке попереджає літак і унеможливлює його зіткнення з іншими повітряними суднами. Крім того, на цьому літаку встановлено сучасне австрійське обладнання, яке відповідає всім міжнародним нормам і дозволяє підтримувати стан здоров'я поранених і потерпілих, які будуть евакуйовуватись цим літаком. Це ж реанімаційне обладнання, да, так? Точно, да. Які його функції, які вони життєві органи можуть підтримати в роботі у людини? Брати дефібрилятор, він може працювати як зняття електрокардіограми, пульсу, насичення з крові киснем, плюс надання реанімаційної дефібриляції, запуск серця. Цим літаком скільки людей можемо транспортувати? Ми можемо транспортувати. І скільком людям можемо надавати? Ми можемо транспортувати одночасно двох важко хворих, які важко поранених, які потребують інтенсивної терапії, тобто на двох модулях. І можемо, ось у нас розміщені ноші до 9 чоловік, легкоранених, середньої важкості, яким надана допомога. Цей літак може використовуватись, у нас найбільш складний простір, це саме європейський повітряний простір, і він може без обмежень в цьому просторі використовуватись. Тобто його радіус дії 2200 кілометрів без посадкового перельоту, нам надає можливість виконувати санітарні рейси навіть за кордон. Можна це і так планувати для вдалого виконання завдань з перевезення саме тяжкохворих і взагалі просто евакуації якогось народу з території, через де проходять там відбуваються бойові дії, чрезвичайні ситуації та інше.